Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вам цікавить тема генераторів, інверторів та електроінструменту, запрошую у відкриту групу в Viber. До вашої уваги хочу розповісти про один з найкращих генераторів в світі. Це торгова марка Champion. Цей генератор, це торгова марка, і самі генератори вони виробляються і в Америці, і в Китаї. Звісно, під доглядом американців. І вони розробили для них умови, розробили саму конструкцію, але виробництво деякі розмістили в Китаї. Тому ті, що приходять генератори для Європи, вони зазвичай зроблені в Китаї. Але це не значить, що якість постраждала, бо Китаю є різниця. У цих генераторів Champion є одна особливість. Всі генератори, закриті інвертори і відкриті інвертори, вони мають ось такий недолік величезний. Вони чутливі до пускових струмів, вони чутливі до великого навантаження. І до короткочасного, і про довгочасне, але довгочасне вони встигає спрацьовувати захист, вони виключаються, а короткочасне вони не виключаються і потихеньку з кожним таким піковим навантаженням вони виходять з ладу. Чому закриті і взагалі інверторні ламаються? В основному це їхня причина, що виходить плата. А плата це приблизно 50-60% вартості від ціни самого генератора. І дуже складно знайти запчастини, тому досить складна ремонтопридатність. Тому Champion це єдині з генераторів, які дають можливість, вони декларують, що 15 секунд він витримує високі пускові токи. Тому у них навіть, коли ви почитаєте їхні характеристики, написано 3200 – це номінальне навантаження, це довготривала робота. 3500 – це максимальне навантаження, я так розумію, також вони довготривало будуть працювати, але в межах якогось часу обмеженого. І 3800 Вт, 3750, 3800 Вт – це короткочасне навантаження, яке вони витримують. Розбіжність між номінальним і піковим у них там складає біля 700 Вт. Це велика різниця. І ось ці 800 Вт чи 700 Вт, вони достатні для того, щоб генератор витримував оці пікові навантаження, які получаються при включенні якихось асинхронних двигунів, кутових шліфмашинах, де щіточні двигуни, а особливо якесь обладнання, яке вже має, паркетошліфувальні машини, які мають величезні пускові токи, погружні насоси в великій глибині, які мають високі пускові струми. Тому якраз для цього він і створений. Давайте я про нього трошки розповім. Звісно, характеристики ви можете подивитися на сайті, а я, в принципі, то, що бачу, те і розповідаю. Я його заведу, протестую, послухаю, як він шумить, тому що то, що вони пишуть децибели, вони всі різні, на жаль, ті децибели, які вони пишуть. Хочу звернутися до всіх європейців, до всіх американців, до всього взагалі цивілізованого світу. Не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не продавайте ним нічого, не купляйте у росіян нічого. Росія – це нація, яка любить війну, яка любить вбивство, насилля, яка любить окуповувати чужі території. Тому не спілкуйтесь з ними. Так, давайте повернемося до генератора. Перше, що впадає в око і декларує Champion, це надійність цих генераторів. В них це на першому місці. Тому подивіться, який у них величезний бак. Бак у них на 6 літрів. Для такого генератора це мало генераторів інверторних з таким величезним баком. Тут традиційно стоїть сіточка, але подивіться, у них же залізний бак.
Розумієте? Це для надійності зроблено. Я не бачив ще інверторних закритих генераторів з залізним баком. Ну, звісно, традиційно зроблено тут переключатель для герметизації on і off. Це у всіх інверторних генераторів, тому що бак великий, він розташований нижче, ніж карбюратор, і тому треба створювати тиск. Звісно, сюди заливається бензин 92-95, звісно, без спирта. Ну, це традиційно. Цього бака виробник декларує, що вистачить на 8 годин роботи. Тому це при навантаженні 25%, ну або на екорежимі. Ну, це приблизно виходить десь 800 грам на годину роботи. Це дуже гарний показник по економічності. 3,2 кг, ну приблизно буде. Це гарний показник. Так що я впевнений, що він вам сподобається з точки зору економічності. Які роздивляємося бокову панель. Все просто. Бак, включення-виключення. Тут всі кнопочки рознесені. Немає кнопок, яких об'єднані. А це надійність. Одна кнопка вийде з ладу, її легше замінити, чим вийде з ладу от величезна кнопка, яка відповідає за багато показників. І чим вона менш складна, тим менше вірогідність, що вона вийде з ладу. Так, це кранік, просто включення-виключення. Це повітряна заслонка. Звісно, коли ви заводите, ви її закриваєте. Коли воно прогрівається, ви її відкриваєте. Що у нас? Це включення двигуна, виключення двигуна. Це економний режим включення-виключення. Звісно, є показник і є датчик масла. Якщо масла мало або його немає, він не заведеться. Це датчик показує, що є перегрузка, що треба терміново зменшити навантаження або виключити генератор. Це зелена лампочка, це просто, що він видає навантаження, працює в штатному режимі. Є можливість подачі 12 вольт для зарядки і акумуляторів, і різних пристроїв. Є дві розетки на 230 вольт. Є скидання, якщо спрацювало перезавантаження на розетки 12 вольт, є скидання. Таке саме скидання є перевантаження, якщо спрацював захист на розетках 230 вольт. Є якісний індикатор, який показує вольтаж, який показує частоту, і який показує тахометр. Ну, я бачив, такі самі приблизно стоять в іспанських. Ну, бачите, вони рішення, я так розумію, іспанські також деякі виробляються в Китаї. Є заземлення. Звісно, деяке обладнання чутливо потребує, щоб ви підключили до заземлення. Так, ну, традиційна ручка запуску. Для такої об'єму двигуна вона доволі легко її витягувати. Але не всі жінки її зможуть запустити цей генератор. Звісно, ці генератори є в виконанні зі стартером. Цей без стартера. Для того, щоб його переміщати, бо він важить 36 кг. Тут є ось така шикарна ручка. Вона міцна. Тут взагалі все, що я притрагуюсь, воно міцне. І ось такі коліщата. Хочу зауважити, що це перші коліщата, які я бачу на генераторі, яких прорезинові коліщата. Такі якісні коліщата. Звісно, я відкрив кришку. Якщо ви подивитесь, кришка тут закручується і тримається на болтах, які вкручуються на латунні вкладки. Це досить надійно. Воно при вібрації воно не розкрутиться, не відпаде. Так, масло. Масло тут кругом написано і декілька разів, що треба заливати 10В30. Я не знаю чому, але кругом було написано, тому я не полінувався і купив саме 10В30, якісне масло і залив. Хочу вам сказати, коли ви заливаєте, є така помилка, що заливають, поки воно не почне виливатися. Треба заливати, щоб різьба була чистою, щоб тільки щуп доставав до масла, щоб різьба, яку ви бачите, в яку ви вкручуєте пробку, була
чистою. Ну, це на майбутнє не можна переливати, бо переливання також приводить до негативних наслідків. Ви бачите двигун. Двигун тут комбінований, тут він, бачите, закритий, деякі речі закриті пластиковим кожухом. Ну, я так розумію, це зроблено для зменшення шуму. Ви бачите, тут можна міняти складчатий фільтр стоїть. Тут повноцінний фільтр, який це такий, як в автомобілях фільтр, тому він витримує любі пилове навантаження. Немає в мене претензій до цієї конструкції. Можливо, доступ до фільтра можна було зробити кращий. Доступ до свічки також, якщо ви подивитесь, обмежений, але вона там глибока, і я впевнений, що можна змінити свічку, або щоб почистити, вам це вдасться. Слідує, що до комплекту, звісно, є свічний ключ, є ось така зручна лейка для того, щоб залити масло, є можливість підключити, щоб зарядити акумулятор. Звісно, є інструкція, треба, звісно, вивчати мови, англійську, німецьку, норвезьку, але української і російської немає. Як ви бачите, тут навіть на інструкції написано серійний номер. Цей же номер дублюється кругом. Чому дублюється? Тому що виробник дає гарантію 3 роки на цей виріб. Мало виробників дають таку величезну гарантію. Звісно, якби у нас було сервісне обслуговування і був офіційно представлений чемпіон, то, можливо, можна було скористатися цією гарантією. А так будемо сподіватися, що, купляючи цей генератор, якість його така, що не треба буде звертатися в сервіс. Тепер ми будемо його, що можна ще подивитися у нього? Вихлопна труба. Як на мене, вона закрита і до неї неможливо взагалі дотронутися, тільки заладити, бо вона можна сильно обпалитися. Якщо ви подивитесь, тут кришка повністю закрита, вона з отворами, тут стоїть блок електроніки, який відповідає, звісно, за електронне регулювання, за всю електроніку, яка присутня в цьому генераторі. Зараз ми будемо його заводити, тестувати. Поїхали. Звісно, бензин залитий, стоїть на показчику ON. Відкриваємо паливний бак, краник паливного баку, закриваємо заслонку, включаємо двигун і пробуємо заводити. Спочатку витягуємо і дивимося, наскільки вона витягується, приблизно стандартно. І тоді вже різко, слідуючий раз, пробуємо заводити. Дуже просто і за першим разом він завівся. Просто запросто. Тут, до речі, включений вже економ режим. Показує вже відразу вольтаж, дивимося частота, дивимося тахометр. Не можна відразу починати працювати, даємо йому прогрітися приблизно 5 хвилин. Він доволі тихо працює, приблизно так само, як всі нормальні інверторні генератори, хоча у нього велика потужність, але доволі тихо. Будемо підключати ось такі вироби і будемо його тестувати. Але спочатку хай прогріється. Поки прогрівається, ми зараз підключимо, перевіримо синусоїду, яку ж він видає синусоїду. Підключили до осцилографа спочатку мережу 220. На жаль, вона, бачите, пошкоджена москалями, вона неправильна, не зовсім правильна. Але яка є. Тепер будемо підключати мережу, яка видає генератор. Ідеальна синусоїда, не пливе навіть, немає в мене претензій по синусоїді. Переводимо до підключення навантаження. Генератор прогрівся, пропрацював 5 хвилин, стабільно працює. Тепер будемо підключати обладнання. Тепловентилятори
і паяльник вони не створюють пускові струми. Кутова шліфмашина потужно 2 кВт створюють. Приблизно цей споживає 2,4 кВт, паяльничок споживає 1,5 кВт. Загальна їхня потужність 4 кВт. Ну, тут декларується пікові 3,750, номінально 3,2, максимально 3,5. Давайте будемо перевіряти. Включено у нас економний режим. Включили економний режим, він потихеньку, бачите, на маленьких обертах працює. Включаємо тепловентилятор. Так, щось у нас. Так, він почав працювати. На перший день видає, скільки зараз, хай розігріється. Так, генератор збільшує оберти. Так, нагрівається вентилятор. Досяг свого піку, ми зафіксували, що потужність приблизно 2400 Вт. Тепер ми його виключаємо. І включимо в другу розетку. Давайте ми його, дивіться, ми його включаємо. Перше положення. Друге положення. І ми розуміємо, що він видає зараз 2,4 кВт. Тепер ми будемо підключати паяльничок. Дивіться, зараз ми перше положення включаємо. Якщо там 2400 плюс 500, це виходить зараз він приблизно біля 3 кВт споживає, приблизно номінально. Зараз ми включимо ще потужніше. Ми бачимо, зараз просто зелена лампочка горить, видає 233 вольта. Зараз ми включаємо ще на одну сходинку паяльник. У нас 1300. Загорілась червона лампочка, але він працює. Що це значить? Ми, виходить, 1300 плюс 2400, це ми споживаємо біля 4 кВт. Це досить багато і, звісно, загорається червона лампочка, але він не спрацював захист. Декларується, що 15 секунд він витримує величезні навантаження, бо це чемпіон. Ми перевірили, що він стабільно працює на 3 кВт. Виключаємо. Зараз будемо підключати кутову шліфмашину, перевіряти, як він сприймає навантаження пусковими токами. Але зараз ми ще перевіримо, які перепади у нас по вольтажу. Давайте виключимо. Ми повністю виключили і тепловентилятор. У нас зараз немає потужності. Зараз ми включимо на вольти 238. Це зараз стоїть економний режим. Він на малих обертах. Не рекомендується значну потужність давати, перепад напруги потужності. Але ми спробуємо і подивимося, який перепад напруги буде. Біля 7 вольт перепад напруги перший раз. І другий раз зовсім невеличкий перепад на максимальну потужність, він зараз 1,5 кВт споживає. Давайте спробуємо, тепер виключимо. Виключимо економний режим. Він зараз працює на максимальних обертах.
І спробуємо, який зараз буде перепад напруги при включенні потужності. Ну, приблизно чуть менший, близько 4 вольт перепад вольтажа. Ще раз. Біля 2 вольт. Це мізерно малий перепад вольтажа, який не почує ніяке обладнання. Дивимося, скільки він герц видає. 50 герц. Виключаємо одну, другу. Включаємо одну. Взагалі немає ніяких перепадів. Давайте відразу дамо 1,5 кВт. Взагалі по частоті немає ніякого перепаду при підключенні навантаження. Так, давайте перейдемо плавно до кутової шліфмашини. Поставимо. Що ми поставимо? Подивимося, скільки ватт вона споживає. Так. Номінальна потужність кутової шліфмашини 2 кВт. Це щіточна кутова шліфмашина, тому при старті вона видає пікове навантаження. Це пікове навантаження мій прилад не повністю, звісно, визначає. Але давайте подивимося, скільки він покаже. Включаю. Ви бачите, пікове навантаження 1300, на холостому ходу 800, звісно, і під навантаженням нормально сприйняв пікове навантаження взагалі. Давайте подивимося, як змінюється вольтаж при пікових навантаженнях. 238. Давайте подивимося, коли... Як на мене, просів всього-навсього на 6 вольт при включенні при піковому навантаженні. Це досить гарний показник для включення такого інструменту, як потужна кутова шліфмашина. Тому, як на мене, достойний апарат. Зараз ми і заслуговуємо на увагу. Зараз ми ще перевіримо, скільки вольт він видає на акумулятор, бо деякі генератори видають чомусь 18 вольт, що, як на мене, шкодить акумулятору. Тут ще така фішка є в комплекті. Ви сюди втикаєте і можете заряджати різні гаджети, телефони, ноутбуки та все інше, USB-виходи. І є, звісно, таке як автомобільне для зарядки акумулятора. Ми перевіримо вольтаж. Як ви бачите, вольтаж складає класично 14 вольт. Це якраз той вольтаж, який мені необхідний для зарядки акумулятора. Ну що, я роблю висновок, доволі достойний генератор. Фішка у нього в надійності. Галасливий від середньої галасливості. Є інверторні генератори менш шумні. Але Чемпіон позиціонується як надійність. Тому звертайтесь до мене, чим можу, проконсультую. До речі, зараз він працював в виключеному економ режимі. Тому, звісно, якщо режим включений економ, він більш, звісно, менш гучніший. Але, як на мене, звук приємний, і я впевнений, що він достойний на уваги. Але звертайтесь до мене, я запропоную різні генератори, різного плану. Але це не саме головне. Саме головне, якщо ви не тримаєте зброю, то будьте добрі, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати цих російських окупантів з нашої рідної землі. Слава Україні!